8 на годинниках. Продовжимо говорити про найголовніші ранкові новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Три ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Поблизу Катеринівки на Луганщині противник застосував важкі міномети 120-го калібру. Поблизу Південного та Новолуганського ворог бив із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед військових немає, повідомили в штабі. Покладали квіти на пам'ять про загиблих, марширували вулицями міст та навіть встановлювали національний рекорд. День захисників і захисниць України відзначили у кожній області. Де саме зустріли воїнів, які щойно повернулися з фронту, аби взяти участь у марші, а де захисникам присвятили рекорд? Дивіться далі. Сотні учасників маршу, захисників та захисниць пройшлися головними вулицями Дніпра. Серед кремезних військових – дитина Ірина. До лав 24-ї окремої механізованої бригади вона прийшла ще 7 років тому. Я думала за майбутнє своїх дітей, щоб вони спали спокійно, тобто мирне небо над ними було. Я йшла заради них. Були в Попасному, дуже тяжко. От вдома було троє дітей, чекали на мене. Саме заради тих, хто захищав і досі захищає рідні землі, дніпряни прийшли на марш. Тим, хто нині на бойових позиціях, передають слова підтримки. У них підтримка з нашої сторони завжди. Справжні захисники і захисниці батьківщини, які при першій потребі стануть на захист своєї країни. Урочиста хода відбулася і в Миколаєві. Бійці 406-ї окремої артилерійської бригади щойно повернулися зі Східного фронту. Ольга зустрічає свого коханого після 8 місяців розлуки. Каже, ця друга ротація була найскладнішою. Коли вони там, це життя по телефону називається. Більше ніяк не називеш. Дуже хочеться побачити, дуже хочеться, як по-чоловічески обняти, знаєте. Тяжело. Бригада виконала поставлене бойове завдання і повернулася у повному складі, без втрат. Чим дають відсіч ворогу, військові з гордістю демонструють містянам. На виставці – танки, бронетранспортери, легендарні стугни та корсари, новітні «Нептуни». Це був подарунок і для міста, і показати те, що в місті Миколаєві є сама, насамперед, найбільша артилерійська бригада в Збройних силах України, що ми місто підтримуємо, і що ми є та потужна сила, яка завжди зможе захистити в цілому весь наш український народ. Анна Каменєва, телеканал «Інтер». У Москві зірвали показ фільму про Голодомор в Україні. Під час демонстрації художньої картини Агнешки Холланд «Ціна правди» у центрі «Меморіал» до залу увірвалися молодики в масках. Наказали всім лежати, згодом видерлися на сцену та вигукували всілякі гасла. Учасники перегляду викликали поліцію, кількох осіб затримали. Фільм «Ціна правди» розповідає про британського журналіста, який приїхав до СРСР і став свідком Голодомору на території України. Автотроща з українцями у Польщі. Автобус, у якому їхали наші громадяни, врізався у вантажівку з причепом. Аварія сталася на південному заході країни. 4 із 8 українців, які перебували в салоні автобуса, доправили до лікарні з різними травмами. Решта не постраждала. Причини інциденту нині з'ясовує поліція. Від сьогодні Херсонщина у червоній зоні карантину – це перший червоний регіон в Україні від початку травня. Там мають заборонити масові заходи, роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків і фітнес-центрів. Обмеження не діятимуть, якщо 100% відвідувачів та працівників будуть вакциновані. У червоній зоні на дистанційне навчання переводять і заклади освіти, де не щеплений весь персонал. Це не стосується лише дитсадків та початкової школи. Напередодні у МОЗі повідомили, що на межі червоної зони – Житомирська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька та Харківська області. Канікули українським школярям можуть подовжити. Замість 2 тижнів учні відпочиватимуть 3-4. Таке заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Рішення можуть ухвалити через різкий стрибок кількості хворих на коронавірус. Маленьких пацієнтів у стаціонарах понад 500. Нагадаю, у більшості шкіл канікули стартують достроково уже з понеділка. ВООЗ поновлює розслідування походження COVID-19. В організації затвердили склад нової команди вчених. З-поміж понад 700 кандидатів відібрали 26 науковців з усього світу. Серед них американська дослідниця, яка вивчала вірус Еболи, очільник Інституту вірусології клініки Шаріте в Німеччині та професор тропічної мікробіології в Оксфордському університеті. Учені шукатимуть нові докази походження вірусу в Китаї та інших країнах.
поновили розслідування через недостатню кількість даних від учених Китаю. П'ятеро загиблих і двоє тяжко поранених. Норвегія в жалобі за жертвами нападу, що стався на півдні країни. Просто в центрі маленького містечка людей убив озброєний луком та стрілами чоловік. Хто він і чи відомі мотиви нападника, Тетяна Логунова розкаже. У норвезькому Конгсбергу на знак скорботи приспущені державні прапори. Від самого ранку містяни несуть квіти до центральної площі. Я хочу висловити співчуття всім жителям міста та цілої Норвегії. Ця трагедія вразила всіх нас. Трагедія, яка приголомшила Норвегію, сталася напередодні ввечері. Приблизно о 7:00 до поліції почали надходити повідомлення. Вулицями ходить чоловік з луком та стріляє в людей. Правоохоронці прибули на місце буквально за кілька хвилин. Утім, за цей час лучник встиг убити 5 перехожих і поранити ще 2. Нападника затримали. За нашими даними, він діяв сам. Поки що ми не можемо нічого сказати про його мотиви. Ситуація була і залишається незрозумілою. Особу лучника вже встановили. Це 37-річний громадянин Данії, який мешкав у Конгсбергу. Чоловік був у фокусі поліції. Кілька років тому він прийняв іслам. І за даними правоохоронців, був схильний до радикалізму. Своїх жертв, упевнені силовики, стрілець обирав навмання. Нашу інформацію схоже на те, що жертви не були знайомі з нападником. Свої співчуття родичам та близьким загиблих висловив і новий прем'єр країни, який сьогодні приступив до виконання своїх обов'язків. Сьогодні, коли я беру на себе відповідальність за країну, я хочу сказати, що усі мої думки про Конгсберг, про людей, які втратили близьких, які постраждали, які шоковані цією трагедією. Поліція вже провела обшуки в помешканні лучника і озвучила основну версію нападу. Норвезькі силовики вважають, що події у Конгсбергу були терактом. Саме ця версія наразі є основною. Утім, розслідування триває. Слідчі хочуть з'ясувати, якими мотивами керувався стрілок. Тетяна Огунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 350 мільйонів євро витратить Польща на спорудження паркану на кордоні з Білоруссю. Таке рішення ухвалив Сейм країни. Від серпня польські прикордонники повідомляють про рекордну кількість спроб незаконно проникнути в країну. Переважно це вихідці з Іраку та Афганістану. Загальна протяжність польсько-білоруського кордону становить 418 кілометрів. Міноборони вже почало зводити загорожу з колючого дроту заввишки 2,5 метри. Нині встановили понад 80 кілометрів паркану. Багатоповерхівка зайнялася у Тайвані. 46 людей загинули, понад 40 отримали поранення. Пожежа сталася у місті Гаосю. У 13-поверхівці будинку майже півсотні років. На нижніх ярусах розташовані магазини, на верхніх – квартири. Причина займання невідома. На відео видно, як полум'я поширюється з нижніх поверхів. Канада літаками доправила питну воду до столиці своєї найпівнічнішої території – Іколуїта. Там кілька днів тому у міському водогоні виявили забруднення паливом. Зразки відправили до лабораторії на аналіз, а 7 тисячам жителів рекомендували не пити воду з-під кранів. У межах Канади розташовані 20% світових запасів прісної води, та попри це у деяких регіонах, де мешкають корінні народи, до очищеної питної населення доступу не має. Випити у понад півсотні пабів за добу спромігся британець Мет Еліс. У такий спосіб хотів встановити рекорд. Чоловік почастувався у 51 закладі. У кожному йому потрібно було випити щонайменше 125 мілілітрів будь-якого напою. Перші 10 пабів вдалося відвідати лише за годину, проте далі випивати було все важче, розповідає Еліс. Крім того, він не є прихильником алкоголю та цією ініціативою вирішив підтримати сферу у непрості часи пандемії. На цьому поки що все. Нову інформацію підготуємо на 9:00. Повертайтеся.